Sometimes you're my anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do. For the rest of my life, with all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. Діти, мамо, радійте, тату, прийшли музики під вашу хату. На добрий день грати, донечку вітати. Щастя, здоров'я молодим бажати. Низенький поклін мішлем цій хатині. Хай ваші дідочки будуть завжди щасливі. Хай вам приносять радість і славу. А гурт Черемош вас запрошує на файну, гарну забаву. Хіба що на стрілочки так? Буде? А це точно на стрілочки. То вже на пальчик. А добре, далі що? На дві стрілочки. То на позор. То на один позор. Василю, ти нас ображаєш чи що, Вася? Добре. Я Славіком другий мало розговорю. То ти Славіком мало? Славік, ну. У мене перші хлопці за мене, я не можу. Чекай, хоч би молодого хлопця побачив. Дайте покажи. Щось то замкнув. Хоч покажи, я покажу. З вікно хоча. То лише на один позор хватає. Ти дорога їде. Давайте так, щоб на ногу хватило. Покажете молоду? Давайте ще лише ногу покажи. Просто покажіть молоду. Одну ногу, можна? Молода ногу. Чи є там? Покажи не Тані, я знаю Тані. Та ж кажу, Таня поїхала. Молодий не вийде, молодий лись на ногу. Дуже файно? Молодий, апеляція зроблена, юлу. Це якраз то на побрити ноги. Ну ж кажу, і поїхала в Бруклін ноги брити, хтось капрони купляти. Молодий. Ось ще салфетку поставити, вже хватає, я думаю. Я вже покажіть молоду. Приходь молоду, щоб я знав, що платити. То дві, щоб знав, що платити. Звісно, що мама. Щоб не знав, що платити, кама. Я зуби платив за вітря, а за повітря? То лише за один рік. Ну то ми тобі зараз мінус рік робимо з рюмком, все. Мінус рік? Мінус рік. Я не п'ю, ти за мене не. Вже другий піде. Я проблем. А Вася бере ще за один рік? Дай Монтиньє. А на що тут строїть? Я дуже. Не будеш ні строїть? Ні. А що, вас там більше ніхто не п'є? Що? Де Мирон? Дайте Мирона сюди. Мирон, ти що? До третьої ночі тому дулу з тобою бульки, а ти? Славіку. Та я мушу. Час піджимає, я не бачу, на рахували вийшли. Ми можемо на 9 розділити, як тобі легше буде. На 9 розділимо і все. Дай їм таку молоду саму. Давай. Але ти нам зараз покажеш молоду помилу. Я кажу, за такі гроші їдемо саме молоду. За такі гроші давай їм молоду. Так, ти мене, дай мені твою. Я стою, навіть нема за що молоду віддати. Я стою, поїду. Набрала!
інакше робив? А в якому році ти її до тої ходив теж? А ну, в якому ти пропозиції робив році? Скажи, як хоч мені? Ти до тої ходив? Ах, ти такі. А коли не буде 5 років, ти не пам'ятаєш навіть. А тобі меси направили, ти що їла за цілу ніч, так? Піцу. Музика, давай. Поїхав. Йо, давай. Давай. Давай, поїхав. Коротше, ми випили і поїхали. Правда? Любе 8 зараз рішаю. Любе 8. Молода, вообще. Ми алкоголіка не заказали. Молоду. Ми хочемо Таню. А після 100 грам бачу я можу. О. О, бачиш? Такий товар підходить? Їй підходить, бо їй підходить, як молодому треба платити. Я беру дужоку і думайте, яка молода має бути. Майка, Віто, ти там дужнів доїв, дай допомогти. Ні, як мало, там достатньо, але це ще молодому треба. Та дружок. А там молода для кого? Дружби, а дружок я вам сьогодні віддаю теж, правда? Ні, вони самі їх привезли. Віка, ти їх не забирала, вони їх привезли. Ти їм плати за делівері, а вони мені тобі. Ніхто не віз, перепрошую, мене віз Uber. Ну тобі викликали його. Але я вам і за дружок, і за молодому. І вам за дружок. А от тебе за все бачу, бо ви тодішечки. Просимо уваги, бо наші молодята готові заходити до нашої зали. Отож, зустрічайте старости нашого весілля Михайло та Степан.
Віра! Василь та Іра. Батьки молодої Василь та Галина. Молодої Вікторія та Олексій. Молодший дружба та дружка Аркадій та Іванка. Старший дружба та дружка Василь та Оля. Особливо бурхливими оплесками зустрічайте наших молодят Славіка та Таню! Цей радісний час, від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті і ще неодмінно щасливі, здорові, щоб жили завжди у ладу і любові. Всі разом ми справи даються вам легко та гарні сюрпризи приносить лелека. Дівчину ми будемо знати, хто є голова тої сім'ї. Хто надкусить найбільший шматок. Готові? Можеш передати букет. Щоб купити за краще. Славі, не дайся. Таня! Славко, давай. Ти піде. А зараз у вас є можливість в останнє в житті своєму насолити одне другому, посолити свій шматок кровеля, насолити та потім обмінятися. Соліть добряче, бо це останній раз. Дорогі гості, поки наші молодята поїдять свій корвай, я попрошу усіх наповнити свої бокали і підняти наповнені бокали. Хай гірко буде під час застілля і тільки солодко після весілля. Гірко! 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 Гірко!
я хочу подякувати Богу за його щиру ласку і допомогу. Тож, мої любі діти, дорогі молодята, я хочу з цим радісним днем вас привітати. Усе, що найкраще в житті побажати, щоб ви ніколи не сумували, радість і смуток на двох розділяли, хату вашу звеселяли діти, а життєву дорогу стеляли квіти. Щоб не було між вами ніколи розлуки, і на старість дочекалися внуків. Хай настрій ваш буде завжди чудовий, а життя ваше в парі буде кольорове. Горе і смуток хай вас оминає, хай матінка Божа під покровом своїм вас тримає. Хай доля дасть вам безліч літ щасливих, на злагоду, достаток і любов. Хай ангели чарівні білі крила вас захистять від лиха і обмов. Що я можу сказати? Любові вам, насамперед, здоров'я, любові, щастя вам. І всього вам, всього найкраще. Дякую. Зараз також ми хотіли провести такий невеличкий обряд запалювання їхньої сімейної свічі, їхнього родинного вогнища. І зараз я попрошу їх підняти свою свічу. Я б хотіла запитатися батьків, скільки років сімейного життя у вас вже є? Скільки років ви разом проживаєте у шлюбі? В травні було 30 років. 30 років. Отож зараз вони, батьки ваші, які вас сьогодні благословили і пускають вас цю сімейну дорогу, передадуть вам свій сімейний вогонь, родинне вогнище і запалять вашу свічу, ваш сімейний вогонь, який ви принесете, маємо надію, ще довше, аніж ваші батьки до сих пір. Поваги усього того, чого ви працюєте за своє життя. Дружка,
золота, через дитинства мріяла ти про цей день свого життя. На вечерях і інфлації і обручка золота, а поруч їм коханий цін близький з твоїх мрій. Я тебя люблю.
Do wieczora nie jest żona.
Вже всіх прийшли? А ті, те, що на дворі курять, то
таке? От я ще йшли, блядь. Де? А вона там сумкою сказала. Ні, там вулицю, там сумкою. Можна? Я зараз. Це на дівчинку. Ви це не рахували, дівчинка. Багато, дівчинка 100% виграла. Яка дівчинка? Я вона послала стільки за п'ятий телефон 500 долярів, так що дивіться. Він тягне. Ти теж йдеш? Так, воє, ну. $284. Ключі від Акури, 2-3 роки. Це цей кейсовий телефон. $284. Ну, а решту? Я в рабство для хлопців. Чуєш, Вай, то якщо дівчинка буде, ти все одно в рабство підеш. Він буде за хрестного тата. Давайте спочатку послухаємо, що з дівчат вийшло, і будемо порівнювати. $410.
Come on.
дорогу, то не забуду я тебе. Хай заходить щастя в хату, і добра буде багато. Хай в родині сліз не буде, хай шанують вас усюди. Хай сонце вам щиро сміється, хай у житті вам усе вдається. Хай доля чарує вам світ здоров'ям, щастям і натхненням, щоб ви прожили много-много літ під Божим і людським благословенням. І від нас це музичний дарунок для вас. Я тебе люблю, бо мені не про
Не будете, більше служить не будете.
білий келю підете. Більше служив не будете, під білий велом підете, під білий велом підете. Під білим велом, під куску більш не підеш, за дружку більш не підеш, ти за дружку. Під білим велом, під куску більш не підеш, ти за дружку більш не підеш, ти за дружку. Під білим велом з кітцями більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білим велом з кітцями більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Спідницю гасили.